Зареєстровані. Почнемо з цього. Ну, та ж адміністрація, потім з нашої громади, Псков, там вже другий. Хто конкретно? Хто конкретно? Які там прізвища, посади? Ну, прізвища я знаю тільки цей Штельмах, що вона спеціаліст соціальної служби. А тих я навіть, я кажу, я вас не знаю, я вас і знати не хочу. Так. А з громади хто був представник? Який, що? Ну, я з громади теж, я її не знаю, молода дівчинка. Ну, вона так нічого, вона зайшла в хату, каже, все нормально, все є. А попереджали вас завчасно про візит, чи ні? Ні, ніхто нічого. А зобов'язані були попередити. І вони діло в тому, що вони, це як Тамара наша ця медичка об'яснила, вони їхали по району, якби квартальні провірки, то вони заїхали по дорозі до нас. Ні, це не так, це вони вилітали у Вирі в зв'язку з тим, що тут похолодання 50 градусів морозу обіщають, і вони збилися у стану, а кліно влетіло у Вирі. А тут бачать Микарчуки там в городі, да, длубаються, думають, а залетимо до них. Без попередження, да, і залетимо до них. Ні, ну то я їх тут порозгляну. Ну, мета візиту вони так і не пояснили. Перевірка, не перевірка. Як вона чак Штельмах казала, що от я покажу вам відео, кажу, яке ж відео? Так. Ну, що ви знімали там продаж? Кажу, а що я буду? Я і так знаю. Ну. Актора пишемо, кажу, а з якого переляку написати актора? Так. Ну, і от таке ось. То вони хотіли, щоб ви не розміщали те, що як Дарія розказує, які гвалтували, чи що? І вони ж кажуть, що ми не маємо права, кажу. О, нічого собі. То це вже, вибачте, наїзд, при тому капітальний наїзд. Це напад на вас знову відбувся. І мало те відео, де вона свідчить, як її гвалтували. Ваша донька. А, ну тому і був цей візит. Якогось акта, мабуть, хочуть скласти, що у вас там все неблагополучно, або ще щось там, Бог їх знає. Тобто все продовжується. А на дитину виплати є, нема? Та нема ніяких, вона ж теж каже, де ви працюєте? Я кажу, а яка вам різниця, де я працюю? А за що ви дітей, типа, судять на мене, каже. Ага. А я кажу, а за те, що я вам понаписував заяві, але палець палець не б'єте. От я за те, що держу дітей. Це вже 2 місяці ж, да? Так, да, вже 3 місяці. Пішов, як вам дитину віддали, а виплат на Дарійку жодних нема, да? Так, да, нічого. Ого, нічого собі, то це підсудне діло. Я заяві понаписував їм. Та це злочин держав, це зловживання владою взагалі йде. Злочин самий натуральний. З одного боку не платять, а з іншого боку заходять в гості і питають, за що ви утримуєте доньку? Цікаво. Та ні, Віктор Васильович, знаєте, хай вони мене не трогають, я їхніх виплат не хочу. Я, слава Богу, я заробляю, хватаю, як то кажуть, конфети на хліб. Ясно. Ну, все одно неприємно, не бачите? Не ці торговці дітьми не заспокоюються, і педофіли. Все одно. А ти не чіпав, мені їхні виплати поскольку постоль. Виплатять то. Ні, положено, це не їхні виплати, це держава вам гарантує. З цього ми всі платимо податки на це все. Ми платимо на це все податки. Це держава виплати, це не їхні особисті. І вони не вирішують, давати їх чи ні. Закон є, що давати. І вони клерки, чиновники звичайні. А вони зараз зловживають своїм становищем. І роблять злочин. Це дружина там щось каже, так? Не ходив на роботу, може б я їздив би, чи вона добивалася. А так, хоча мене взивав на ясно. Роботі зараз. Ну, я зрозумів, нема часу. Да. То чим закінчилось? Ви їх повиганяли трошки, так? Да? Чи як? Ну, так, я просто сказав, прошу вас, господи, і все. Ну, час громади зайшла, побачила. Ну, Словичанська, наша. Ага. Не Обуцька, а з нашої громади. Ну, і що? Кажу, вона каже, я її з Усляною прийшла, вийшла, каже, все хорошо, все нормально, холодильник повний. Холодильник, я в хаті чисто, а де... Ну, справа в тому, що ви на обліку не стоїте, як не була неблагополучна сім'я. Ні, ні. І вони не мають права у вас лазити по холодильниках, взагалі не мають права... Ні, так вона сама вже показувала, що каже. Ну, вам треба якийсь доказ взяти, хай би бумажку якусь дали, що вони там були, бо вони потім будуть казати, що ніхто там не був. Ну, я ж будуть казати, ну, як вони вже не... Ага. А в котрій годині це було? А я знаю, десь біля 5. Приблизно. Я не люблю цього. Це нормально. Так все нормально, аби нас не трогали. А, ну добре. Ну то бачите, трогають вже. Там пишеться, то таке. Але ж чіпають, бачите. Вона там в інтернеті розповсюджує Коберник інформацію, що вона чекає рішення Верховного суду.
що дуже Дарію хоче повернути назад. Да, ми ось тільки що подивились по реєстрах всіх державних, ніяка скарга навіть не подавалась на Верховний суд. Та воно й неможливо, да, щось перемінити. Воно зникає просто, да. А що їх ще писати? Ну так, да, так, да. Тобто це неможливо. Ну ладно, навіть документи всі передасте, да, що там відписки, бо да, адвокат да, просить. Я сьогодні їх позбираю завтра. Так, да, докупи і завтра передавайте. А, ви що, що каже, Тамара дзвонила, каже, вона написала такі акти, і Тамара ж так підписувала, читала, ну наша медичка. І каже, записано, там написано золоті акти. Що, ну, ні, та вам дуже не було примірних залишити. Ну, каже, вони залишать, якщо їх повиганяв, вони там не ще, ну, знаєте, вони я писали вже. Ясно. І наших подписей нема там. Ну, я зрозумів, вам його ніхто не дав. Хай почтою насилають і хай пояснять, чому вони приходили до вас. Це дуже цікаво. Чому? Ну, то я не знаю, що вони хочуть. Зразу тупо в морду кажу, які підстави приїхали, що там який сигнал був, чи жалоба на нас. Ні, у нас планова перевірка. Кажу, яка? Та ні, ніякі законом планові не передбачені, ви на обліку не стоїте. Ви благополучна сім'я, так що. Словості, кажу, на цю Наташу Стерма. Правильно. Словості. Кажу, ти винувата, що моя дитя було в концтагері, вона стоїть, як вибачається за грубость. Як обосрана, то вже народу чоловік ще стоїть, я і так теж стою. Ага, правильно. Кажу, моя воля була, я б тобі виділив, я згадав за те, як мені на комісії віділи, що нам казали, виділив на вам кімнату, будете з дитиною грати ще там. Кажу, я б вам ще виділив кімнату з друзями, полосочку, і я б вам клеточка, вона стала. А, ні, каже, що я заслужила, за те я відповів. Ага. А можна ще подробніше за цей відеоролик? Що вони ще казали? Дякую. Вони нічого не казали, вони просто кажуть, просто вона флешку витягла із сумки. Чи є на чому подивитись? Ну, у нас же це плазма стоїть, то ну, там... То вони проти цього розміщення, поширення інформації, чи як? Ні, ну, вони казали, що я не маю права цього. Ну, чого ж, ви ж батько, як же ж не маєте права? Заявити про злочин тим паче, маєте всі права повністю. А цей мужик, який був з ними, то казав, що, мов, міліція проводить слідчі дії по цьому ролику вже. Ага, да, проводять. Я не знаю, хто він і що він, бо я такий, я на ту Наташу більше внимання обратив. Дуже проводять, да. Ото ж проводять. Аж падають так, спішать і так проводять. Так, давайте почнемо з того, хто і коли до вас приходив, ото з перевіркою там, чи з чим вони лізли до хати. Ну як приходила з адміністрації, соціальна служба приїжджала, який з шофером у них був, поліцейський, правда, в гражданській формі. Приїжджала із нашої громади, приїжджала медсестра. А це всі купою, так? Зайти в хату, подивитися, я не знаю, на якій основі. Подивитися, як ми проживаємо. Ну, то хто його знає, що вони хотіли, вони ж не пояснили. Да, так, ми не знаємо, що вони хотіли. Дальше. Вони крутилися в дворі, ніж не знаємо, що вони хотіли. Так, хто був у хаті в той час? В хату ми впустили тільки, ну, звати Єліда, я не знаю, прізвища, з нашої громади. Ну, були ви і дружина ваша, так? Да? Так, ми були вдвох удома. Так, зайшла з громади, ви її допустили, ну, хоча могли і не допускати її з громади, не мають права лізти в чуже житло. Якщо не скоєно злочин і не переслідується злочинець, або немає рішення суду, не мають права лізти. Так, і що вони хотіли, що вона подивилася, ця громада? Нічого, подивилася, в нас все хороше, все нормально, все добре. Так, вийшла, далі що? Вийшла і далі, вони ще, мов, у нас планова перевірка якась там квартальна, ми до всіх їздимо, хоча ми перепитували всіх людей, кого такі діти, як у нас, ніхто не допомогли. Ну, це все зрозуміло, що це напад. Да.
А що вони казали за відеоролик, де свідчить ваша донька? А, вони казали, чи є у вас на чому продивитися цей відеоролик, який Даша розказувала на запис на телефон. Мов, ми подивимося, чи вам розкажемо, прокоментуємо. Я кажу, не треба, я і так сам усе знаю. То що вони казали, що це законно, незаконно? Ну, вроді би, якби це незаконно, ми не маємо права. Це вони вам так казали? Хто конкретно таке казав? А це казала Наталія Стельмах. Це, а знаєте, як це називається? А знаєте, як це називається по кримінальному кодексу? Це приховування злочину називається. Це приховування доказів. Вони вас схиляють на приховати докази. Так, далі що відбувається? Що ви там отримуєте ще поштою чи чим там, чи як? Отримуємо поштою, що всякі бумаги нам приходять. І що сьогодні буквально привезла міліція наша Овруцька. Нам постанову на проведення над нашою донькою психолого-психіатричної експертизи. О, навіть хоча до хати привезла поліція, да? Поліція Овруцька, да, привозила, да? Хати. Мабуть, у нас поштовху, який не працює. Да. І телефони. А що там написано? Зачитайте, будь ласка. Ну, призначити по кримінальному провадженню комплексу судову психолого-психіатричної. Так, стоп, експертизи. Номер кримінального провадження. Номер, а номера вроді би немає тут. Я це не поставив. А, ні, за номером 12-01-806-01-700-00-156. Так, читайте далі. Так. А шапка яка стоїть? Головне управління поліції національної? Чи... Національна поліція України, головне управління національної поліції в Житомирській області. Слідче управління, місто Житомир, старий бульвар, 5-37. Ясно, ну читайте швиденько текст. Далі. На розгляд експерта поставити питання, яка загальна психологічна характеристика особистості досліджування малолітньої Макарчук Марії Павлівни? Які вікові та індивідуальні властивості досліджуваної особи? Чи відповідають показання особі її віковому та інтелектуальному розвитку? Які психологічні наслідки вчинених противоправних дій щодо малолітньої Макарчук Марії Павлівни? І як саме вони відобразились на її розвитку та психологічному стані? Зачитувати все, так? Да. Чи страждає малолітня Макарчук будь-якими психічними захворюваннями? Або чи не була вона в їх... Чи набула вона їх в результаті вчинених щодо неї противоправних дій? Якщо так, то яким саме і чи знаходиться вона в причинному зв'язку з вчиненням відносно неї протиправних дій? Чи могла Макарчук Марія Павлівна у своїх розумових та вікових властивостей усвідомлювати зміст вчинених проти неї протиправних дій? Чи схильна Макарчук Марія Павлівна до зайвого фантазування та перебільшення? І чи не ґрунтується її показання на дитячому уявленні чи бажанні звернути на себе увагу? Чи є вплив дорослих або інтерпретація ними показання Макарчук Дар'ї Павлівни? Чи були раніше в поведінці Дар'ї Павлівни такі асоціальні вчинки? Чи оцінює Макарчук Дар'я Павлівна свою сім'ю асоціальною? Чи не впливали стосунки в сім'ї на показання Макарчук Дар'ї Павлівни? Хто там підпис поставив? Сотніченко. Ну, так і написано, Сотніченко, і знак ще восклицательний стоїть, да? Ви прочитайте, будь ласка, ну. Ну, посада, може, є там, звання якесь, навірно ж. Майор поліції, ну, М. Сотніченко. От так і треба. Так, що ще є там цікавого? Більш нічого, все, да?
вносимо в єдиний реєстр судоустановних розслідувань. Ну, я вам зразу скажу, це знову йде приховування слідів доказів іде. Вони не ставлять питання, чи була вона зґвалтована там і так далі. Вони ставлять питання зробити з нею дурну, що це її фантазування, що ви її примушували фантазувати. Ну, паралельно на вас ідуть ще там наїзди, наскільки я знаю. Тобто хоч вуха вилізли, що головне управління слідче. Те, що, про що ми і раніше знали, давно знали, що це йде все з обласного управління поліції. Це кришування цих педофілів і насильників, і торговців дітьми. Воно ж йде вже не перший рік, оце все. І обласна адміністрація замішана, оцей Лагута, який пройшов люстрацію з повністю закритою декларацією про доходи. Оце все гнидник, оцей з режиму Януковича весь перетягнувся сюди в наш час. Значить, без вашої згоди, я вам зразу кажу, по законодавству ніхто вашу доньку у цю психлікарню не має права вести для того, щоб приховати сліди злочинів. Вони прослуховують телефони, вони знають, що ми зараз готуємо огляд дитини психологом професійним на відеокамеру, де дитина розкаже, як насправді, що, де відбувалось. Тому вони дуже спішать приховати сліди злочинів, йдуть в наступ. Зрозуміло, да? Ще за цю повістку. Так, в суд, да, повістка ще вам? Да, викликають вас як правопорушника. Ого. На 9 годину 27.06.18 року у справі на виконання батьками або особами, що їм замінюють обов'язків щодо виховання дітей. Ого, навіть так? Даже отак написано в повістці. А хто позивач? Там повинно бути написано. Не позивача, нічого, просто повістка, більше нічого немає. І нема копії позовної заяви? Нема нічого, просто повістка. Підпис Дивоусенко. Ну, фальшується знову, бачите, все фальшується. Цей самий корумпований суд, ця сама корумпована адміністрація, яка фальшувала раніше всі довідки. І все продовжується. І та сама корумпована поліція, весь цей дах оцей педофільний Житомирської області. Вони заворушились, тому що в інтернеті крутяться покази вашої доньки, інші матеріали, їм треба ж чимось заперечити. Тому що пішли скарги на Київ, на Генпрокуратуру, на відомство Авакова. Ну, це ж скандал, розумієте, треба чимось прикрити. А чим прикрити? Як приховати сліди злочинів? Ніяк, слідство ж не проводилось, ви ж знаєте самі. Ви зверталися до поліції, ставили вимоги, які поставити, питання ставили, які на експертизу поставити і так далі. Там все ж було, і аналіз крові провести, ви ж знаєте, що там виявлено. І на предмет зґвалтування, і психологічна експертиза, питання на предмет зґвалтування. Тут цього всього немає. Тобто, оці педофіли разом з своїми подільниками з цієї влади, з верхніх цих керівників обласного управління поліції, там, мабуть, і СБУ теж замішане. І що якоби ви там все це примусили ту доньку, там то-то-то-то-то, і паралельно ще й опять у вас хочуть забрати дитину цю саму. Бо вона свідок, понімаєте, вона свідок, вона може стати предметом обстеження. А обстеження обов'язково виявить зґвалтування. Розумієте, вже ж в Україні був випадок, ось свіженький, 4-річну дівчинку знімали на відео і продавали це відео. Гвалтували рідні батьки. А тут ви ж вихователі робили. А ваша ця слідча і цей начальник слідчого управління з Житомирської районної поліції, вони ж стверджували такий, вибрали напрямок, що це неможливо взагалі. Ми експертизу провели, що вона ще полової зрілості не достигла. Це придурки, понімаєте, в погонах ці маляті. Підараси ці всі, педофіли. І тут воно... І тут воно луснуло, тому що аналогічний випадок засвітився в пресі, кругом засвітився, вилізло. Понімаєте як? І що їм тепер робити? Ту справу вони кримінальну завалили повністю. Жодної слідчої дії нормально не зроблено. Експертиза підроблена. Що їм робити? Ну, оце вони і роблять зараз. Моя вам порада, як журналіста, ні на яку експертизу доньку не вести. Ви маєте право. Ні, ну ви щоб знали, що законодавча, ви маєте право не погодитися з цим і не виконувати, ви батьки, кроме вас нікого нема, вони бігом хочуть вас знову позбавити чи батьківських прав, чи що вони хочуть, неналежне виховання, а вони допомогу, районна адміністрація платить на дитину чи ні? Та ні, хто? О, це, ну, злочин, третій місяць. У нас ця Стельма, хоча Петрівна, задала питання, де ви працюєте? Кажу, а вам яка різниця, де я працюю? Діти голодні, ні?
Задайте в документі. Тобі сказали, які документи до мене? Чи відмовлення? А мене і ну, взагалі нічого розказували. А, ось все. Так. Читай, випросили. Читайте все, звісно. Управління праці та соціального захисту населення Овруцької РДА. Протокол по призначенню вимог. Дата 14.06.18 року. Лусенко Лана Вікторовна, села Вістрін. Види допомог. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Відмовити у призначенні допомоги згідно пункту 8-го. Для призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. В зв'язку не зне своєчасним донесенням документів. А які там ще документи мають? О, це незаконно, ви що? Нічого собі, вони відмовляють державній допомозі. Я не доніс справу, те, що ви останню переслали мені. Ну все, от всі документи, які я їм не додав. Ну то... То й відмовили, да? О, як нехорошо. Вони повинні були цю справку витребувати. А яка справка? Оця за останні, якби, 6 місяців отам, я ж... Про що? Про доходи, там же я взяв ото, що в мене було, то я взяв... То це зараз в свободному доступі, заходиш в інтернеті, в держреєстр і все видно. В інтернеті, там вони не хочуть. І воно все видно, і вони можуть це все брати. Ясно, треба, щоб ви ці документи всі передали мені завтра сюди, я дам юристу. Добре. Ну, стосовно суда, я теж думаю, що вам не надіслана копія навіть позовної заяви. Нічого немає. Акт перевірки вам не дали, цей, що вони до вас приходили. А що за цей акт? Вони складали ж якісь. Ви з ким зв'язувались, не зв'язувались. Де він? Де ваш примірник? Що вам там сказали з того боку скорумпованого? Дають вам примірник, не дають? За акт сказали, що коли ми їх не пустили в хату, значить не обов'язательно нам давати цього акта на руки. Ага. Отаким макаром. Приховують, да. Ну, бачите, все продовжується, і все. Команда йде вся з Житомира, цього кодла педофільного, яке при владі. І там же ж ніхто не постраждав, бачите, за підроблення. Суддя не постраждав за неправомірне рішення. Всі остались на своїх посадах, що в Житомирі, що там у вас. Ясно, ну що ж, будемо прилюднювати це все. Будемо прилюднювати. Значить, я чекаю документи. Я їх поширю теж. Зараз я подивлюсь номер кримінальної справи, яку порушили проти педофілів, і чи він співпадає з цим номером. А як навіть і співпадає, це не ті питання, які ставляться перед експертизою. Ці питання вони поставили, щоб витягти педофілів знов від кримінальної відповідальності. Ні, ну це понятно, так. Да. Плюс, щоб... Ні, ну то це, бачите, використання державних ресурсів іде педофілами і торговцями дітьми. Ой, Боже, нічого. Добре, я жду пошту.